Чергове засідання суду у так званій справі про Широкий Лан. Сьогодні перед судом постали командир та начальник продовольчої служби тилу 53-ї механізованої бригади. Із самого початку засідання комбриг подає клопотання про перенесення слухання. Його адвокат захворів. Якщо заболів чоловік, то заболів чоловік. То нічого не можу зробити. Я об этом сам узнав тільки що, коли сюди приїхав, перед судебним засіданням. Якщо не буде його, буду сам себе захищати. Мені боятися нічого, скривати нічого. Суд задовольняє клопотання та переносить слухання на завтра. Що стосується начпрода, то його справу суд розглядає невідкладно. Військовий прокурор зачитує матеріали справи та вимагає для капітана Новікова найвищого ступеня покарання за адміністративне правопорушення. Капітан Новіков недостатньо не організував забезпечення продовольством військової частини. Що було доведено в ході проведення службового розслідування оперативним командуванням «Схід». Також в ході службового розслідування військової служби правопорядку Миколаївського гарнізону ці матеріали були долучені в ході судового розгляду і надані до суду для огляду. Інкримінується недбале ставлення службової особи до військової служби, за яке передбачено покарання на строк арешт на гаубвахті на строк до 10 діб. Особисто я в ході розгляду адмінпротоколу просив застосувати покарання у розмірі 10 діб арешту на гаубвахті. Капітан Віктор Новіков винним себе не визнає. Я повністю все заперечую. Продукти були в них забезпечені. Вони були повністю забезпечені продуктами на 5 днів. На 2 доби в них були видані сухий пайок, на 3 доби були видані набори продуктів. А то, щоб залізна дорога спочатку прислала людей, потім прислала танки, а всі їхні кухні, технічні засоби приготування їжі приїхали б через 2 дні. Туча вина. Я ешелони не планував. Моє завдання було забезпечити їх продуктами. Що я і зробив. Утім, прокурор наполягає, начальник продовольчої служби не лише недбало ставився до своїх обов'язків, але й 6 днів перебував у нетверезому стані. В ході службового розслідування встановлено, що протягом з 3 по 8 число, 8 лютого 2016 року, капітан Новіков перебував в стані алкогольного сп'яніння, у зв'язку з чим не міг організувати належним чином продовольче забезпечення у військовій частині, що призвело як наслідок до того, що 46 військовослужбовців вирушили до міста Миколаєва з скаргами до військової прокуратури та засобами масової інформації. Вислухавши покази сторін, суд постановив визнати начпрода винним. Суд постановив Новікова Віктора Анатолійовича визнати винним за статтею 172 зі значком 15 Кодексу України про адміністративне правопорушення та піддати адміністративному стягненню у вигляді арешту з утриманням на гауптвахті строком на 10 діб. Постанова може бути оскаржена апеляційним судом Миколаївської області чи Миколаївський районний суд Миколаївської області протягом 10 днів. Це вже 5-й обвинувальний вирок у справі про Широкий Лан. Рішенням суду до 5 діб гауптвахти засуджено 2 заступників командира батальйону. А сам комбат та заступник командира бригади по тилу отримали по 7 діб арешту на гауптвахті. Щодо решти 5 осіб, які проходять по адміністративних протоколах, судові розгляди тривають.